Яка нині ситуація на автомобільному ринку України? Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною в студії Юлія Риковська, керівниця автомобільної компанії «Вест Автохаб». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. Перше, що хочу запитати, як змінилася ваша робота після 24 лютого? Робота змінилася кардинально. В більшості ми відчули, що вона зупинилась навіть на якийсь період часу, але тому що це було спричинено тим, що ми співпрацюємо з державними установами, які теж зупинилися, але бачимо вже підхід до роботи повертається, і відповідно державні структури почали працювати, і наша команда теж. Якщо говорити про зміни, то ми трішечки змінили напрямок, тобто перенаправили роботу людей на гуманітарну допомогу і наші потужності, як фізичні, так і інші, на гуманітарну допомогу. Наскільки великий був спад? Про гуманітарну допомогу ще обов'язково поговоримо, але все-таки про ринок нині. Чи вже зараз він працює, чи все-таки ні? І якщо працює, то скільки відсотків із того довоєнного часу? Спад був дуже сильно відчутний, тобто я б сказала, що це на 90, можливо, навіть 5%. Це було спричинено і військовими діями, але також вже пізніше, ближче до сьогодні, цей спад спричинений законопроектом 7190, який вже має вступити в дію, тому що люди очікували на ці зміни, відповідно, ті транспортні засоби, які передбачали купити, всі відтерміновували, тому що розуміли, що мають бути якісь зміни, і це теж внесло свої частку того, що він призупинився. Законопроєкт, про який ви згадали, йдеться про те, що не потрібно платити за розмитнення автомобілів. Як це буде працювати? Розкажіть. Так, цей законопроєкт передбачає, що не буде оплати за мито, акциз і ПДВ, тобто це загалом всі платежі, які розраховуються на митне оформлення. Буде оплата лише за першу реєстрацію транспортного засобу, це від 3 до 5%. І це передбачається, тобто скасування цих платежів на період військового стану. Тобто фактично розмитнення взагалі буде безоплатне, безкоштовне для фізичних осіб і для юридичних також, якщо не внесуть ніякі поправки. Ну і ми щойно говорили, що вже сьогодні президент підписав цей законопроєкт, однозначно, як його опублікують, то одразу вступить у дію. Все-таки хочу вас запитати, якщо раніше, скажіть, скільки орієнтовно до цього вартував автомобіль, і скільки він тепер буде коштувати після цих змін? Угу. Ну, до прикладу, візьмемо автомобіль вартістю там в 5 тисяч євро. Від 5 тисяч євро нараховується 20% ПДВ, 10% мита, і акциз нараховується в залежності від потужності двигуна, типу палива і автомобілі його року виготовлення. І, зокрема, від цієї вартості, оця сума відсотків, яку я назвала, це було як додаткова плата за митне оформлення. В даному випадку цієї суми не буде, тобто це орієнтовно було, знову ж таки, залежачи від акцизу, але це від 2 до 3 тисяч доларів. Тобто, умовно можна вважати, що цих платежів не потрібно буде здійснювати. Тільки, як я зазначила, перша реєстрація – це від 3 до 5% від вартості автомобіля, тобто від цих 5 тисяч євро при реєстрації буде оплачуватись до пенсійного фонду. І це до кінця дії воєнного стану, правильно? Так, це до кінця дії воєнного стану. Ми, звичайно, надіємося і передбачаємо, що після закінчення дії воєнного стану назад до таких самих відсотків, як були попередньо, або сплати того ж самого акцизу, маємо надію, що не повернеться. Тобто якісь послаблення, чи то, якщо можна це назвати покращенням, все-таки очікуємо, тому що економічна ситуація, на жаль, буде, і платоспроможність людей, на жаль, будуть не такими великими, а потреба в транспортних засобах буде надзвичайно велика, тому що ми розуміємо, яка кількість людей залишилась взагалі через ці обставини без автомобіля, яка кількість переселенців приїхала і лишила там автомобілі, тобто ця кількість велика, і людям потрібно буде на чомусь пересуватися, адже це і в частині бізнесу, і, зокрема, життя людей. Ті автівки, які будуть приганяти із-за кордону, вони будуть з українськими номерами чи все-таки з європейськими? Як це буде? Угу. Автівка, коли приїжджає за кордону, вона буде з європейськими номерами, пізніше буде її митне оформлення і перша реєстрація. Перша реєстрація
буде передбачати, що автомобіль буде отримувати українські номерні знаки. Тобто ці автомобілі будуть, на відміну від тих, які ми бачили в період євроблях, так званих, були на іноземній реєстрації, цей автомобіль буде на українській реєстрації, який буде зареєстрований на громадянина України. Ну і наскільки я розумію, потім вже за це постфактум платити не потрібно буде. Так, передбачається, що пізніше, коли закінчиться воєнний стан, тобто відтермінування платежів не буде, відповідно до нарахувань ніяких не буде. Знову ж таки, ми ще не бачимо опублікованого закону, але я більш ніж впевнена, що таких донарахувань не буде. Вже зараз, як тільки закон опублікують, як зміниться ринок? Ми вже бачимо черги на кордонах з польської сторони, тобто люди очікують, вони стоять і не завозять. Відповідно, буде певний наплив автомобілів, але тут теж потрібно розуміти, що, скоріш за все, і так, як попередньо було написано в законопроєкті, що це буде дозволено один транспортний засіб на фізичну чи юридичну особу, тобто не можна буде очікувати, що це буде як бізнес для людей, це, скоріш, буде справді для потреби кожного і окремого громадянина. Відповідно, ми очікуємо, що люди будуть купувати транспортні засоби через ті умови, які я назвала раніше. Єдине, що цей транспортний засіб, скоріш за все, буде бюджетний, район там до 5 тисяч євро, виключно для того, щоб мати змогу пересуватись. Уже зараз до вас звертаються, аби от за цими новими правилами їм пригнати автомобілі? Так, звернення були, і ми їх фіксуємо ще до 1 квітня. Очікували, що закон вступить в дію з 1 квітня, і відповідно звернень було дуже багато. І в більшості це на легкові транспортні засоби були звернення, хоча комерційний сегмент теж є. І на потреби армії теж є запити від чи то компаній, чи то просто громадян, чи організації, які хочуть забезпечити такі транспортні засоби. Тобто конкретно компанія вирішила, так би мовити, скинутись і купити автівку для Збройних сил України, і це вони можуть зробити через вас, правильно? Так, це якщо ми говоримо про такий варіант, коли цей транспортний засіб іде в ім'я юридичної особи, тому що є можливість ввести транспортні засоби як гуманітарну допомогу для потреб ЗСУ, і відповідно такі транспортні засоби вже є процедура, як їх возити. Вони возяться як гуманітарна допомога і, відповідно, ніяких платежів, навіть того самого, тієї самої оплати до пенсійного фонду першої реєстрації немає. Відповідно, ця практика вже існує і ми забезпечуємо такими транспортними. Але як гуманітарну допомогу ви можете допомогти ввести в Україну? Чи все-таки кожен може сам вже тоді поїхати за кордон, придбати автівку і абсолютно там безкоштовно її привезти сюди? Щоб ввести автівку як гуманітарну допомогу, потрібно там забезпечити водія, який доставить цю автівку, спочатку її десь там купити за кордоном, і мати лист звернення від військової частини, тобто справді цей автомобіль має бути направлений на потреби військової частини, і він не реєструється на ту фізичну чи юридичну особу, а він безпосередньо реєструється на військову частину, і після завершення військового стану він лишається у власності військової частини, тобто пізніше цим автомобілем не можна буде користуватися там у особистих потребах. Ви його передаєте, і він лишається на потреби армії. Ви вже так провозили автівки, правильно? Так, на базі Веставтохаб створена громадська організація Волинського братства Святого Володимира Великого. Ми займаємося як загалом гуманітарною допомогою, але так як автомобільна компанія, ми велику частину наших, скажімо так, потужностей організації віддаємо на саме забезпечення транспортними засобами. Ці транспортні засоби найактуальніші є типу пікап, тобто це такий автомобіль, де ззаді є відкрита такий простір для чи то розміщення речей, чи їх зброї. Так, їх переобладнують на різні потреби. Друга причина, чому пікап, це тому, що прохідність, вони, у них повний привід, і відповідно прохідність цих автомобілів є краща. І тому є велика потреба в таких автомобілях. Ми заручили всіх наших іноземних партнерів до того, щоб вони допомогли нам знайти такі автомобілі. І стикаємося з тим, що їх насправді дуже важко знайти, тому що велика кількість йде на Україну і багато хто забезпечує їх. Ми як громадська організація
теж допомагаємо їх привозити на потреби Збройних сил України. Знайшли місця, де можна їх придбати у великій кількості. І що дуже важливо, в хорошому стані, оскільки возять і старіші, і відповідно вони ламаються, і їхня, скажімо так, корисна дія закінчується. Тому знайшли у хорошому стані. І відповідно зараз займаємось тим, щоб знайти можливість фінансування, долучаємо як іноземних партнерів, так і різні компанії в Україні. Якщо люди захочуть доєднатися і профінансувати цей пікап для Збройних сил України, як вони можуть це зробити? Насправді для нас важлива кожна копійка, чи то маленька сума, чи якщо це там компанія більша, то ми створили декілька шляхів. Це є розрахунковий рахунок громадської організації, на яку можна надіслати за реквізитами кошти, і також онлайн-оплата, тобто через ми створили сторінку, перехід до якої є на нашому сайті WAH.UA. Відповідно, сторінка Donate WAH.UA дозволяє оплатити чи за реквізитами, чи за безпосередньо онлайн-оплатою, ввівши номер картки. Тобто можна знайти ці реквізити у вашому Фейсбуці або безпосередньо на сайті. Так, так. Так, у мене одразу ще багато питань по тих автівках, які проїжджають для Збройних сил України. Їх можуть привозити ті, кому від 18 до 60 років. І якщо так, то які би мали бути якісь документи у тих людей? Чи все-таки ні? Ми зараз говоримо для гуманітарної допомоги? Чи як гуманітарна допомога? Так, ці автомобілі, як я зазначала, перевозить водій. Їх можна перевозити і на лаветі, і своїм ходом. Процедура перетину і там декларування є надзвичайно спрощена. Тобто на кордоні при виїзді заповнюється декларація, тобто на виїзд, і у нас є компанія брокерська з польської сторони, яка здійснює такі замитнення як гуманітарної допомоги, і відповідно на кордоні українському заповнюється декларація, вона може бути безпосередньо заповнена на кордоні водієм, де вказується все дуже просто, в ім'я кого їде цей транспортний засіб, і його заповнює водій на кордоні. Це дуже мінімальний перелік документів. Стосовно того, хто може виїжджати, то так, це люди, які мають можливість, тобто мають права і категорію на цей транспортний засіб, і виїжджають, тобто є такі процедура, яка є перелік водіїв, вона називається шлях, тобто є водії, які зазначені, що вони мають право виїхати за цим транспортним засобом і його привезти. Таким чином цих людей випускають за кордон через... Навіть якщо вони в цьому призовному віці, правильно, наскільки я розумію? Так, їм дається відтермінування саме на забезпечення такої діяльності. Скільки мають коштувати добрі пікапи? Такі, щоб і на ходу, і не розвалювалися, щоб все в них було добре. Орієнтовно 10 тисяч євро. Один пікап такий, щоб він був на ходу, від 10 до 17. 17 – це вже новий такий, який явно буде служити і потім залишиться і буде ще корисним певний час. Ви сказали, що настільки багато людей привозять в Україну ті машини, що навіть їх важко знайти. Але кажете, що все-таки десь є такі місця, де вони ще є. Чи можете поділитися ними, де, в яких країнах, в принципі, ще шукати? Так, ми... заручились підтримкою наших партнерів за кордоном. Відповідно, вони вже між собою сказали, де є такі стокові місця. Це ті країни, які раніше постачали найбільше автомобілів. Німеччина, також Бельгія знайшли постачальника, і навіть Молдова. Тобто це країна, з якої ми, в принципі, імпорт в Україну рідко спостерігали, але там теж знайшли ці автомобілі. Зараз для себе як багато людей купують автівки? На даний момент мало, тому що всі чекали законопроект і його введення в дію. Те, що ми бачили по тих запитах людей, то потреба буде велика через те, що люди залишились ті, які приїхали до нас без автомобілів, тому потреба, ми передбачаємо, що буде. Далі, що буде з ринком автівок, на ваш погляд? Гаразд, зараз, поки буде ці послаблення, будемо думати, що люди будуть багато купувати автівок, попри те, що десь їхній фінансовий стан, можливо, просів. Потім, знову ж таки, будемо оптимістами і будемо думати, що там 20, 10 і ще щось відсотків, які потрібно буде сплачувати державі, теж скоротяться. Наскільки це повпливає на ринок? Як він зміниться?
Ринок, насправді, автомобільний ще не встиг оговтатись після пандемії. Ми спостерігали, що випуск нових транспортних засобів призупинився через брак запчастин. І тут є друга хвиля, яка теж передбачається, що призупинить випуск нових автомобілів. Це буде спричинено і тим, що для виготовлення автомобілів потрібен метал, алюміній, зокрема, його і постачала Україна. Це орієнтовно 29% сировини було з України, яка зараз призупинилася. Це є комплектуючі частини, такі як, ми знаємо, навіть в Луцьку є завод Кромберг Шуберт, який постачав комплектуючі до автомобілів BMW. Відповідно, це теж призупинилося. І всі ці чинники спричиняють те, що випуск нових призупиняється або скорочується. Відповідно, ринок вживаних не так швидко замінюється. Тобто, якщо немає постачання нових, ніхто не продає вживаний. І це спричиняє підвищення вартості самих автомобілів. Ми це спостерігаємо як і в Європі. Тобто, ця ситуація вплине не лише на Україну. Тобто, уже нині ціна на автівки зросла, правда? Вона зросла ще в період пандемії, і передбачається, що оці умови, які я назвала, теж спричинять ще певне зростання. І, знову ж таки, це буде зростання не лише в Україні, а і для людей, які хочуть придбати автомобіль за кордоном через призупинення випуску нових. Тобто, все-таки було б добре людям встигнути у цей період придбати автівку, бо потім ціна може змінитися, і тим більше поки що є оті бюджетні варіанти, які ви сказали, до 5000 євро, які можна все-таки знайти. Так, ну і не забуваємо про внутрішній ринок, тобто, якщо є імпорт, прихід нових транспортних засобів в Україну, то внутрішній теж буде жити, обмінюватися, хто придбав собі новий за кордону, зможе тут продати більш бюджетний в Україні. І ще мушу вас запитати, бо всі нині говорять про посівну, про те, що це стратегічно, зараз активно бронюють людей, які би хотіли працювати в полі. Чи звертаються до вас, аби ви привезли от сільськогосподарську техніку? І якщо так, то яку? Так, звісно, звертаються. І в цьому, скажімо так, типу транспортних засобів є сезонність. Тобто завжди там в кінці війни... Бачите, як це слово? Ну, сподіваємося, що кінець війни буде так швидко, тому кінець війни. То... В кінці зими ми завжди спостерігаємо імпорт сільськогосподарської техніки, комбайнів, різного роду техніки, тому і навіть зараз вона є, і для такого типу техніки теж є спрощений зараз режим імпорту, і держава справді максимально робить те, щоб посівна відбулася, і люди мали можливість ввести таку техніку. Спрощений, то знову ж таки не потрібно платити так багато ПДВ, правильно? І мита. Так, і, зокрема, ця процедура для імпорту. Тобто, якщо ми хочемо привезти в Україну якийсь трактор, то це буде нам нині зробити легше, аніж ще півроку тому. Тому, якщо потрібно, то ви також співпрацюєте і готові завезти сюди в Україну. Так, правильно. Гаразд, дякую вам дуже за нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Юлія Риковська, керівниця автомобільної компанії «Вест Автохаб». Обов'язково побачимось.